Долучаємо до нашого ефіру Юрія Щиголя, голову Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Слава Україні, пане Юрію! Героям слава! Доброго дня! Отже, деталізуйте, будьте добрі, історію. Після блискучого сюжету наших колег все одно хотілося б дізнатися ще, наскільки багато нам чекати допоміжних дронів. Так, ну йдеться про терміни. Наша команда працює по всьому світу, і ми закуповуємо дрони і у всіх виробників, які тільки є у світі. Ми їх випробовуємо, вивчаємо. Жоден дрон не закуповується неперевіреним. Якщо ми говоримо про військові дрони, спочатку виробники їх надають нам на тестування. Перевіряємо, чи можуть вони протистояти радіоелектронній боротьбі росіянам, і після цього їх закуповуємо. Як вже сказано було в сюжеті, там першочергове наше завдання – це закупити 200 військових розвідувальних професійних дронів, таких як FlyEye або аналогів їхніх. І ми потребуємо тисячі дронів цивільних, які ще вчора були чиїмось хобі, вони потрібні на всіх лініях оборони. І наше завдання – оснастити їми кожен найменший підрозділ наших Збройних сил, для того, щоб ми могли зберегти життя наших воїнів, наших героїв. Це найцінніше, що в нас є. Ну, власне, кількість дронів і їх характеристики – це надважливо в умовах сучасної війни. Разом з тим треба усвідомлювати, що треба ж вміти ними користуватися. Як у нас іде навчання серед наших бійців користування цими технологічними штуками? Це одне з першочергових завдань – навчити їх користуватися, адже проблемою є не тільки дістати дрон, але ще є не втратити його в першому бою. Тому у нас є школи, які в рамках платформи United24 також навчають військових. Це вже школа Дронаріум, школа Боровітер, і ще близько 10 шкіл подали заявки на навчання військових. Вони проходять відповідні курси, і вже відбулося кілька випусків, і вони поїхали воювати з оснащені саме такими дронами, які були показані в сюжеті. Але з другого боку, ворог теж не дрімає, ми розуміємо, що їхній РЕБ доволі потужний, тобто засоби їхньої радіоелектронної боротьби. Ну і відповідно, наскільки будуть захищеними наші дрони, ну і загалом, як ситуація виглядає з РЕБом з нашого боку? По суті, якщо ми говоримо про цивільні дрони, так, вони є вразливими до РЕБ, але це недорогий порівняно з військовими дронами спосіб оснастити військових очами і для коригування вогню. Військові дрони всі закуповуються перевіреними, які точно можуть протистояти РЕБ. Звісно, ніхто не застрахований від того, що їх можуть збити зенітні комплекси, але під РЕБ те, що закуповується, точно не падає. Ну, відповідно, хотілося би почути, які в нас є просування в плані РЕБ, так, тому що, ну, ми розуміємо, що дрони можна збивати, а можна намагатися їм перешкодити виконувати ті чи інші бойові задачі. Отже, як є якесь підсилення з нашого боку? Звичайно, є. Це більше питання до військових і до українських компаній, але, вірте, в Україні є компанії, які роблять світової якості засоби радіоелектронної боротьби, вони були здебільшого експортоорієнтовані. На сьогодні вони виробляють для наших Збройних сил, на замовлення Міністерства оборони ці засоби. І крім того, у нас є круті українські компанії, які виробляють і дрони відповідної якості. І сьогодні вони також, ми придбаємо і в них. І саме на цій презентації було показано українських виробників. Крім того, у нас є лелеки, фурії, валькірії, дрони, які потрібні щодня, які ми також закуповуємо в рамках платформи. Пане Юрію, окрім засобів радіоелектронної боротьби, у ворога є і свої безпілотники, і дрони, власне. Чим вони таким от володіють? Можливо, нам в чомусь потрібно було би ще підтягнути, і ми фінансово можемо цьому посприяти для нашого війська, для того, щоб ефективно боротися проти їх можливостей? Посприяти можна донатами на платформі «Армія дронів». В рамках United24 є відповідний розділ, де можна пожертвувати як кошти, так і пожертвувати свій дрон, подарувати його військовим. Ми його швидко передамо на передню лінію фронту. Щодо нашого ворога, так, в нього є «Орлани», які були показані на початку війни, вони їх було складно збити, але останнім часом, кілька місяців, наші військові також навчились їх збивати. І понад 10 за добу їх також збивають.
Тому говорити про те, що вони там оснащені якимись надсучасним озброєнням, не можна. Вони використовують просту тактику, закидують поле бою тілами власних військових. Це звичайна тактика для росіян. А наше завдання – зробити нашу армію сучасною, технологічною, відповідно до стандартів НАТО, для того, щоб ми могли наблизити перемогу з якомога меншими жертвами серед наших військових. Дуже вам дякуємо, пане Юрію, і за добрі новини, якими ви поділилися в ефірі інформаційно-аналітичного марафону телеканалу «Еспресо». Юрій Щеголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, працював в прямому ефірі, доходить пів до п'ятої.